Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман, я працюю проектним менеджером і проживаю в Канаді вже трошки більше, ніж півтора року. Нарешті у нас почалась зима, не те, щоб я дуже excited, але чистий білий сніг. Сьогодні у нас гарна погода, тому вийшов на вулицю, аби зняти вам це відео. Це відео буде стосуватись в більшості всіх тих українців, хто проживає в провінції Альберта, зокрема в місті Калгарі, і буде складатись з двох частин. В першій частині я хочу трошечки розповісти про програму Alberta Health Benefit і про те, що вона подовжена для всіх українців. І в другій частині я хочу розповісти про калгарійську програму Fair Entry, яка вам може дати декілька бонусів на наступний рік. Тому, друзі, якщо вам цікаво одразу послухати про Fair Entry, тут я залишу таймстамп. Otherwise, починаємо. Отож, друзі, в провінції Альберта ми маємо таку програму, як Alberta Health Benefit. В першу чергу вона побудована на те, аби держава могла захистити такі верстви населення, які недостатньо захищені, недостатньо мають доходу. Або якщо ви там сіньор, тобто пенсіонер, по суті, теж у вас не так багато доходу, тому держава про вас піклується. І ця програма покриває всі медичні витрати. Це, по суті, медичне страхування від держави. Вона трошки обмеженіша і простіша, ніж ті страховки, які пропонують вам різні приватні компанії. В частності, від роботи, коли ви йдете на роботу, ваш роботодавець працює з певною компанією. Але Alberta Health Benefit також покриває всі базові послуги лікарів, покриває огляд окуліста базовий і навіть стоматолога, що досить дорого в Канаді, але завдяки Health Benefit from Alberta ви можете зробити там до 3 рентгенів на рік, огляд стоматолога, різні пломби, воно все вам покривається. Тому дуже корисна програма, особливо якщо ви українець, тільки приїхали, або ще там шукаєте роботу, маєте недостатньо доходу, виходить, держава всім українцям, хто приїхав по програмі COED, і саме уряд Альберти, він цю програму зробив доступним. Так як зараз програму COED офіційно, хоча з обмеженнями, подовжили до 31 березня 2025 року, тому, друзі, зовсім нещодавно вам на ваші пошти мав прийти лист про те, що Alberta Health Benefit тепер продовжена до кінця березня 2025 року. Якщо ви, друзі, маєте цей лист, будь ласка, його зберігайте, не викидайте. Він прям є вашим підтвердженням того, що ви eligible для цієї програми ще ось там до кінця березня. Якщо ви, друзі, не отримали цей лист, знайдіть, будь ласка, ось такий лист, тут прикріплю, це Alberta Health Card, і ви можете подзвонити по цьому номеру і запросити лист підтвердження ваших бенефітів. Таким чином ви будете ще до кінця березня покриті державною страховкою. І я нагадую, що ви можете мати декілька страховок. Тобто, якщо страховка від роботодавця, друга страховка може бути державна. І ви можете їх комбінувати, друзі. Друзі, вибачаюсь, трошки мікрофон розрядився на морозі, тому буду з вами так напряму спілкуватись. В цій частині відео хочу розповісти про програму Fair Entry, яка діє саме в місті Калгарі. Я впевнений, в Едмонтоні або в інших містах провінції Альберта є схожі програми, можливо, трошки інакше називаються, може навіть так само. Будь ласка, дізнавайтесь локально в вашому місті, але суть має бути схожа. Отож, якщо ви проживаєте в місті Калгарі, і ви також маєте недостатньо доходу, ви є пенсіонер, там, студент, або там є це цілий перелік таких соціально малозахищених верств населення, ця програма вам дає можливість податись на певні державні або біля державні послуги і отримати там знижку 90%. Отож, друзі, аби податись на програму Fair Entry в місті Калгарі, вам потрібно мати такі документи, як ID, підтвердження вашого місця проживання, вашої адреси. Третє – це Proof of Income. І четверте – це заповнити заяву. Але, друзі, Proof of Income може виступати дві речі. Перше – це ваша декларація, якщо ви подавали податкову декларацію, друзі. І вас, отут я прикріплю
табличечку з доходом, то в залежності від вашого доходу ви потрапляєте в певний пул ABC, який вам дає певну відсоток знижки по програмі Fair Entry. Іншим джерелом вашого Proof of Income може виступати якраз лист Alberta Health Benefit, про який я розповідав в першій половині цього відео. Тобто цей лист дається тільки тим, хто має недостатньо доходу. І виходить, для програми Fair Entry ви свій доход підтверджуєте не декларацією, а цим листом. І таким чином ви підходите під всі критерії цієї програми. Вам треба мати всі ці 4 документи. Тобто це підтвердження вашої адреси, підтвердження вашої особистості, підтвердження вашого інкому, це Alberta Health Benefit лист. Причому, друзі, зверніть увагу, що потрібно мати сам лист, як про те, що вам видали це Alberta Health Benefit, і картка пластикова, з яким приходила. І так треба мати і другий лист, який підтверджує продовження. Тобто, якщо ви отримали на вашу пошту лист, де зазначено, що це є офіційний лист, який затверджує продовження вам до кінця березня Alberta Health Benefit, вам з ним треба йти. Якщо ви отримали просто лист про Alberta Health Benefit, або ви не отримали цей другий лист підтвердження, вам, друзі, обов'язково треба знайти номер телефону, який ви отримали в такому документі, який називається Alberta Health Card, або Alberta Health Benefit Card, ваш перший лист. Позвонити по ньому і попросити надати вам, надіслати підтвердження продовження Alberta Health Benefit для вас. Таким чином вам на пошту прийде другий лист. І з цими двома листами ви вже можете йти подаватись на програму Fair Entry, друзі. Подаватись можна в муніципалітеті. І ще є одна Fair Entry Office на Норс-Іст. Ось тут я прикріплю адреси. Будь ласка, приїжджайте за цими адресами з повним переліком документів. Вам потрібно стати в чергу, трошки почекати. Скоріше за все, друзі, це буде 2-3 годинки, дуже залежить від дня і від часу, коли ви прийдете. Але ви одразу на місці заповнюєте заявку. Або її, до речі, можна знайти електронно, роздрукувати, заповнити, приїхати вже з готовою. І, друзі, з цим всім пакетом ви подаєтесь, вам на місці видають ваш ID Fair Entry, тобто номер. І вже маючи Fair Entry, ви, друзі, маєте доступ до певних бонусів. Один з бонусів – це якраз можна податись на дешевший проїзний в місті Калгарі. Звичайний проїзний коштує, мені здається, зараз вже $120 на місяць. Але маючи вашу Fair Entry, і якщо ви потрапляєте в, особливо в Pool A, тобто в самий такий низький, скажімо, дохід, то вам проїзний буде коштувати $8.80 на місяць, друзі. Це дуже крута новина, яка допоможе багатьом українцям покрити такі значні видатки, як проїзд. І друге, на що ви можете податись, маючи Fair Entry, це Recreation Card. Recreation Card – це пластикова картка, яка працює по всьому Калгарі. І в більшості державних установ, точніше, у всіх державних установах, які пропонують басейни, або спортивні тренажерні зали, або різні секції, типу баскетболу, там, футболу для дітей, тому подібне. Маючи ось Recreation картку, ви отримуєте великі знижки на відвідування цих секцій або цих Recreation центрів. І також, наскільки знаю, співпрацює уряд Калгарі з певними приватними компаніями, і вони теж дають вже, звичайно, меншу, але знижку дають на відвідування їх залів. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, будь ласка, не лініться, виділіть день часу, зберіть документи, приїдьте. Ми, в свою чергу, в минулому році це зробили. Як тільки приїхали, ми подались на цю програму, друзі. І це нам дозволило отримати наш абонемент місячний в таку мережу, як YMCA, в якому ходимо, там є басейн, зал, різні секції. І мені здається, повний коштує $86 чи $87. А я плачу за наш абонемент $34, і Аня платить $16. Тобто, друзі, зовсім не величка сума нам виходить в місяць на абонемент, яка, в принципі, є доступною. Ми порахували, що за рік на цьому можна зекономити, друзі, $1500. Тому якщо така економія для вас цікавить, якщо ви відвідуєте
басейни, зал і інші подібні спортивні комплекси, не лінуйтесь і оформлюйте собі Fair Entry. До речі, нюанс в тому, що ваша Alberta Health Benefit працює до кінця березня 2025 року, але Fair Entry і Recreation Card вдають на рік. Тобто, друзі, вам до кінця березня треба податись, оформити, отримати Fair Entry, отримати Recreation Card, і тоді ви ще рік з дати отримання зможете користуватися цим. Друзі, маленьке доповнення. Якщо у вас вже було програма Fair Entry оформлена до цього, ви все одно ще eligible, аби податись і подовжити вашу програму. Вам головне, що треба отримати лист підтвердження, що ваші Alberta Health Benefit продовжено. Alberta Health Benefit було продовжено багатьом українцям, тому головне, що вам потрібно отримати цей лист про продовження. Якщо у вас є цей лист про продовження, який підтверджує, що вам продовжили, ви можете переподатись на програму Fair Entry. Якщо у вас була Alberta Health Benefit, але вам не продовжили, не надіслали цей лист, будь ласка, зателефонуйте їм за номером, назвіть там свої дані, вони перевірять, і якщо ви все-таки eligible для продовження, попросіть, щоб вам на пошту надіслали якраз лист підтвердження, що вам продовжили Alberta Health Benefit. Тому що це є вашою альтернативою податкової декларації. Як тільки ви матимете цей лист на руках, ви можете ще раз прийти до офісу Fair Entry в місті Калгарі і переподатися. Тим самим отримати ще на рік програму Fair Entry і бонуси по ній – це Recreation Pass і проїзний, який коштує в рази дешевше, якщо це для вас, звичайно, актуально. Тому, друзі, якось так. Багато інформації, трошки холодно на дворі, сподіваюсь, зміг вам доступно донести. Але, друзі, якщо ви проживаєте в місті Калгарі і в провінції Альберта, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І ви обов'язково пишіть ваші запитання в коментарях під відео. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви маєте якийсь інший досвід, або ваш досвід, не лінуйтесь, поділіться зі мною, поділіться з всіма підписниками, це дійсно корисно, адже ми всі дізнаємося, щось читаємо, розбираємось і тим самим просуваємось потроху, крок за кроком в цій Канаді. А ми з вами будемо прощатись, друзі, передаємо вам теплий привіт і побачимось з вами в наступних відео.